це Льотів Екомаркет. З 9 лютого по 9 вересня купуй товари на 250 гривень або товари зі спеціальними позначками та отримуй гарантовану знижку на весь асортимент в мережі магазинів гаджетів Shop.ua. Реєструй код в чеку на сайті та вигравай один з 20 яблучних гаджетів. Знову турбує. Сега! Свербіж, біль та кровотеча. Детралекс 1000 міліграмів гострий геморой.